проти Святого Духа, що зійшов і сам освятив воду. Тож запрошуємо високодостойних владик та всечесних отців здійснити чин благословення води Святого Богоявленого. Господи, що в пустиню люди Господню, прийшов ти, Господи, мене свої прийнявши, і просив хрещення завжди ріха. Закалися, затримки предечей заклика питаючи, як світильні води просвітити світло. Істини пророка Ісаї читання, будьмо уважні. Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете, хваліте Господа, визнавайте Його ім'я. Розголосіть між народами про Його подвиги, нагодуйте, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике. Нехай дізнається про це по всій землі. Ликуйте і веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед нас. Будьмо уважні. Премудрість, будьмо уважні. Господь, просвіщення мої, спаситель мій, кого маю боятись. Господь, захисник життя мого, кого маю страхатись? Господь, просвіщення мої, спаситель мій, кого маю боятись? Де мудрість? До Коринтян, першого послання святого апостола Павла, читання. Будьмо уважні. Браття, не хочу, щоб ви не знали, що ці наші всі під облаком були, і всі крізь море пройшли, і всі у Мойсея хрестилися в облаці і в морю, і всі їли ту саму духовну поживу, і всі пили те саме духовне питво, пили бо з духовного каменя, що слідував за ними, а камінь був Христос. Алілуя, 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 алілуя. Мудрість про Ще вислухаємо святого Євангелія. Мир усім і духові твоєму. Від Марка святого Євангелія читання. Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. А коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос і злинув з неба. Ти, син мій любий, у тобі моє уподобання. Своєї відбуття до буття привів усе, своєю владою держиш створіння, і на своїх задумах будуєш світ, і чотирьох стихій слав створінню вінчав.
чотирма порами кругу. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе огорожують до зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні. Для тебе б'ють джерела, ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, та дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі. Ноті херовими, шестокрилаті серафими, навколо стоячі, облітають і покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти бо Бог сущий, неописаний, беззначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вислуги твої. Сам, отже, чоловіко любче царю, прийди нині з шестям святого твого духа і освяти воду оцю. Сам отже, чоловіку любче царю, прийди і нині з шестям святого твого духа і освяти воду оцю. І дай їй благодать спасення, благословення Йорданове, чи її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недух, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування від терпінь, на освячення душі тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу. Священне нині змиє ваші всі гріхи. Хай Господь для вас відкриє лише праведні шляхи. Для вас виступатиме матернок із Кравище духовна семінарія імені Йосифа Сліпого. Вертепне дійство Меланка із різдвяною колядою. Thank you.
я хоч і маленька, але добрим людям завжди раденька. Слава Богу, добрі люди. Май між вами добро завжди буде. Кожної дні, кожної години. Най Бога благословить вас. Біда не загине. Станьмо в коло, що весело. Файно заспівати. І з Новим роком всю родину. Щиро привітати. Нам Христос родився з діви, бо плотився нова зоря з кресла, новий рік принесла. 2020-й на землю ступає. Христос всі родини українські вітає. Старий рік ми запає, новий наступає. Thank you.